У Рівному нетверезий водій понесе не лише адміністративну відповідальність, а й кримінальну за те, що вкинув до машини патрульних гроші. Події розгорталися вночі. Патрульні отримали повідомлення, що водій Mercedes-Benz знаходиться в автомобілі в стані алкогольного сп'яніння. Цей транспортний засіб помітили на вулиці Соборна, його зупинили на Чорновола. Коли патрульні вже підходили до автомобіля, то помітили, як водій, знаходячись в автомобілі сам, перелазив на переднє пасажирське сидіння і стверджував, що даним транспортним засобом він не керував і є пасажиром. На неодноразові вимоги пред'явити відповідні документи на право керування цим транспортним засобом він відмовлявся, стверджував, що він є пасажиром. Зрештою, чоловік все ж показав посвідчення водія. Він виявився 42-річним рівнянином. Йому запропонували пройти огляд на місце зупинки транспортного засобу і в медичному закладі, на що він відмовився в присутності двох свідків. Пізніше, під час складання адміністративних матеріалів, громадянин підійшов до службового автомобіля, відкрив задні праві двері, попередньо діставши щось з кишені, кинув щось в салон автомобіля. Оглянувши салон, було помічено грошові кошти в сумі 162 гривні. На місце події викликали одразу слідчу оперативну групу. На водія склали протокол за частиною першої статті 130 «Керування в стані сп'яніння КУПАП» і відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 396 Кримінального кодексу за хабар.